Дніпро по коліно. Головна водна артерія України міліє. Привернути увагу ЗМІ та громадськості до проблеми намагаються столичні активісти. Сьогодні вони наочно показали, наскільки обміліла колись повноводна ріка. Ми дійшли до дна у прямому сенсі цього слова. Води мені трохи вище, ніж по коліно. Ми на середині Дніпра, до берега звідси 170 метрів. Центр Києва в районі набережної. Активісти у гідрокостюмах спокійнісінько прогулюються дном найбільшої річки України. Йде замулення Дніпра, русла Дніпра. Як сталося, що Дніпро змілів настільки, активісти стоп-корупції пояснюють уже на березі. Кажуть, через незаконний видобуток піску. Його без жодних дозвільних документів намивають на продаж ось такі земснаряди. І це мільйонний бізнес. Что такое земснаряд? Если в правильных руках, он, конечно, он расчищает правильное русло. Если же люди просто зарабатывают себе деньги на этом песке, природа эту дырку, да, там 12 метров, она просто затягивает. А когда она затягивает, она берет с берегов. Натомість поліція арештовувати порушників не квапиться, кажуть активісти. Земснаряди працюють і далі, а уздовж русла ріки утворюються нові мілини. Таких тільки в столиці гідробіологи нарахували більш як півсотні. Та на браконьєрстві проблеми Дніпра не закінчуються, додають уже комунальники. Автомойки. Это незаконные врезки, черная канализация, извините, фекальная канализация. По речке Лыбедь у нас более 500 законных и незаконных врезок. Вы представьте себе, сколько всякой нечисти идет в реку Днепр. Разом зі стоками до Дніпра потрапляють фосфати, що спричиняють цвітіння водоростей. Це теж один з факторів обміління Дніпра, кажуть науковці. Пояснюють, очисні споруди зі щоденним надміром побутової хімії у воді просто неспроможні впоратися. Фосфор содержится, к сожалению, в моющих веществах, во всех порошках. И в Западной Европе уже давно отказались от моющих средств, содержащих фосфаты. У нас пока говорят только об этом. Забрудників Дніпра штрафують. Щоправда, штрафи мізерні, та й сплачують далеко не всі. Якщо ситуацію не змінити докорінно, Дніпро широким залишиться лише у творах класиків. Поліна Спасенко, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер.